8 травня 1945 року у Берлінському передмісті було підписано акт про капітуляцію Німеччини в Другій світовій війні. Загальна цифра людських втрат за 6 років кровопролитних боїв складає близько 85 мільйонів людей. Серед них не тільки військові, а й цивільне населення. Війна охопила 80% людства, забрала найдорожчих, скалічила сотні мільйонів життів. Як пройшов мітинг у Національному музеї-заповіднику «Битва» у 1943 році, присвячений Дню пам'яті та примирення. Далі в сюжеті. Оголошується хвилина мовчання. Сьогодні на Київщині у Національному музеї-заповіднику «Битва за Київ» у 1943 році, що у селі Нові Петрівці, пройшов урочистий мітинг, присвячений Дню пам'яті та примирення. Війна – це не танки, це не гармати, це не вистріли, це насамперед скалічені людські життя. Сьогодні ми тут і низько вклоняємося всім тим, хто зробив сьогодення для нас можливим. Якби не вони, можливо, і нас з вами би тут сьогодні не було. Мусимо пам'ятати, розповідати своїм дітям задля того, щоб завтра таке не повторилося. Низький уклін. Вічна пам'ять всім загиблим. Друга світова війна – глобальний конфлікт в історії нашої планети, у якому взяли участь 110 мільйонів солдат. Під час цієї війни були здійснені найбільші злочини проти людства, зокрема Голокост. Людські втрати серед військового та цивільного населення становлять від 50 до 85 мільйонів осіб. Як людина, яка пройшла цю війну, для мене це страждання, це боль, це втрати, це горе не тільки ті, хто зі зброєю, а й оточуючих. Але жодна країна не могла цього зробити в одиночку. І зараз ми маємо пам'ятати, що жодні міжнародні проблеми не можуть вирішуватися збройним шляхом. Без України ми б не виграли. Призвано в червоні ряди біля 9 мільйонів. Загинуло 4 з лишніми мільйони. Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятників воїнам-визволителям та невідомому солдату. За словами заступниці голови Київської облдержадміністрації Тетяни Щербак, до сьогодні в області ще проживають майже 300 учасників бойових дій Другої світової війни. Зараз уже учасників бойових дій Другої світової війни залишилось всього 292 особи, а учасників війни – 8010. Учасник російсько-української війни Віталій Баранов вважає, що війна – це інструмент у реалізації власних інтересів тих, хто, сидячи в тіні, беруть своє ціною життя інших. І сьогодні ми знову виборюємо свою незалежність, ми знову боремося, знову агресор стоїть у нас на порозі, і знову хлопці наші гинуть, знову трагічні повістки приходять в наші домівки. Ви знаєте, що гасло сьогоднішніх всіх заходів – ніколи знову. Пам'ятаємо і перемагаємо. Вічна пам'ять полеглим героям. Слава Україні! Героям слава! Аліна Гирюш та Карина Храмченко, Руслан Онищенко. Новини. Правда тут.